Привіт, інтернет! Я вас вітаю на каналі Наталя Зубна. Доброго здоров'я, шановні добродії! Я дуже вдячна вам за те, що ви дивитесь передачу, за те, що ви даєте мені зауваження, підказки деякі і навіть критику. Я люблю, коли люди уважно слухають, мають свою думку і мають багато відтак запитань. От і відповідаю вам. Ви питаєте, що хіба тільки цитрусові треба вживати для того, щоб був сильний імунітет, а наші яблука? Та звичайно, яблука наші не перевершені. Не дарма ж приказка є така, що з'їсти двоє яблук в день, то ні одного лікаря не будеш знати. Не будеш знати, де знаходиться поліклініка і що там робиться в лікарнях. Двоє яблук. Тут же стільки багато вітамінів, тут так багато мікроелементів. Якщо взяти вітаміну С, а заліза, та якщо треба поповнити запаси заліза в організмі, або є залізодефіцитна анемія, то що ми беремо? Ми беремо яблуко, беремо гвіздки, проварюємо їх, ті гвіздки кип'яченою водою заливаємо, ми їм спочатку заливаємо і поставимо, варимо гвіздки. Іноді кажуть, який в тебе шлунок, кажете, такий добрячий, навіть якщо зварити гвіздки, то перетравить. То ось варимо гвіздки для того, щоб потім їх наштовхати в оце яблуко і покласти, нехай утворюється там те залізо, яке нам потрібно. Яблука порудіють, і дійсно таки окис заліза в той, він дуже потрібен тим, у кого залізодефіцитна анемія. Яблука споживати можна в сирому вигляді, у висушеному. А чим же потім всю зиму рятувати свій шлунок, кишківник, свою печінку і підшлункову залозу? Якщо, наприклад, ось буває таке, що після тривалих свят, саме так буває в січні місяці, дуже багато свят, починаючи від 25 грудня і закінчуючи 22 чи 23 там різдвяним днем, всі святкують. Ніколи не згадують про те, що вони хворі, переїдають, їдять їжу, яка є на столі, потрошку випивають, а буває так, що й побагато, а потім страждають, бігають, шукають порятунку для свого шлунка. Той шлунок, який багато переїдає, він так страждає. Ви знаєте, що навантаження на шлунок не треба робити. По-перше, не треба давати холодну їжу, гарячу їжу. І найбільше страждає шлунок від переїдання. А саме це ж і відбувалось на свята. І ось тяжкість така. З'їв 2-3 ложки, і вже, здається, шлунок повний, і вже нема чим дихати, і їжа, здається, вже не перетравлюється, а підпирає і хоче назад вийти. Це тому, що шлунок ослаб, розтягнувся. Стінки його розтяглись, запалення слизової, кислотність понижена, шлунок не може працювати. Рятуйте, що робити. У дітей часто таке буває. А саме перше, я хочу вам сказати, не пийте зелений чай. Не пийте чай із м'ятою і мелісою, особливо з м'ятою. Як же вона робить атонію, понижує кислотність, заспокоює шлунок. А йому спокійним не можна бути, йому треба перетравлювати їжу, йому треба працювати, треба, щоб його моторика була на вищому рівні. А він розслаб, настільки розтягнувся і слабкий, що не може навіть перетравлювати їжу. Тож для того треба споживати яблука. Яблуко. Потім встали ви вранці, випийте півсклянки, але не вина, а холодної водички для того, щоб тонізувати шлунок. А є у вас цибуля. То ось цибулинка в день. А чоловікам навіть раджу ввечері перед сном споживати одну таку цибулину. Так, цибулинку таку з'їли, десь не перед самим сном, а за 2-3 години до сну з'їжте цибулину, чоловіки. Ніколи у вас не буде запалення статевої залози. Ви будете чоловіком на висоті, тобто статеві залози будуть працювати нормально, не буде понижена потенція, і в той же час буде нормально працювати. Це профілактика захворювання передміхурової залози і навіть аденоми.
цибуля. Цибуля – тонізує шлунок. Вона містить багато вітамінів. І саме головне, вона містить багато фітонцинів, які можуть боротися успішно із різними вірусами. Цибуля повинна бути в домі завжди. Крім того, коли шлунок атонічний, тонізувати його можна смачними компотами або чаями із смородини, чорної смородини. Коли збираєте ягоди, не полінуйтеся, зберіть листя, допоки ще воно зелене, допоки воно не поруділо. Наріжте пагонів із смородини навіть зараз можете, якщо влітку не зібрали, ні ягод не насушили, ні листя не зібрали. Наріжте пагонів із смородини і варіть собі чай. Нехай шлунок і відпочине від отої атонії, нехай він тонізується. А ще варіть кашу. Кашу пшоняну, кулешу. Діти не хочуть? Мабуть, ви неправильно готуєте її. Треба зробити так, щоб пшоно було розварене. Якщо ви, наприклад, візьмете, це для людей також, тих, у кого понижений імунітет, для людей старшого віку, у кого цукровий діабет, візьміть 2 літри води, всипте одну склянку пшона, промитого вже, почищеного, промитого, і варіть. Варіть до повної абсолютно готовності, щоб пшон це так розварилося добре. А потім додайте до того пшона звареного 200 грамів гарбуза. І отак, навіть якщо воно буде рідке, ото ваша їжа на день. Розділіть на 4 частини або на 3 і з'їжте. І ви відчуєте, наскільки в тонусі шлунок, як почала працювати нормально підшлункова залоза. Та й печінка подякує вам, адже пшоно покращує очисну функцію печінки і нормалізує секреторну діяльність підшлункової залози. Якщо ви відчуваєте, що на два пальці вище пупа десь там трошки важке, то додайте ще кропу, насіння кропу. Помаліть його на кавемольці і додайте туди, як приправу. Ось саме тоді буде працювати нормально шлунок. І ще є, я вже нагадувала вам, але ще хочу сказати, є ще такі заморські корнеплоди, як імбір. Імбір. Я сьогодні почула подяку від пані Світлани, те, що вона тепер варить чай із імбіром. Додає туди, каже, мелісу. Ну, якщо імбір, то можна навіть і м'яту додавати, тому що імбір тонізує шлунок. 2-3 кружальця так от відрізати цього корінця імбіру і заварити чай, додати меду, який же він смачний. Звичайно, що можна і мелісу, і м'яту додати, і смородинку додати. От тоді чай буде, який догодить або буде догоджати кожному вашому органу травлення. Навіть кишківники той ніколи не буде лінуватися. Ось саме так. Бо якщо хтось не може вживати хрін, хрін теж тонізує. Хрін і гірчиця тонізує шлунок. Отой розтягнутий, ще нагадую, атонічний шлунок. При атонічному шлунку часто у молодих людей вилазять прищі на обличчя. Виповзають такі, знаєте, навіть гнійні, червоні. Шкіра стає масною, потовщеною, тому що у шлунку виробляється багато таких токсинів, які печінка не може знешкодити і вивезти. От вони шукають ще якийсь очисний орган, щоб залишити організм. І знаходять його, це шкіра. І ось на обличчі виникають оті вугри. Тож треба тонізувати шлунок. Саме так. Ну, крім того, ще раджу вам, коли атонія шлунка, вживати капусту. Сік капусти. Дитині можна давати по столовій ложці. Маленькій дитині по чайній ложці. А дорослі можуть споживати капусту у будь-якому вигляді, особливо такому свіжому. Або салати вживати, або сік капусти півсклянки в день. Розділити по чверті склянки, задвічі випити. А можливо, комусь треба і цілу склянку випити соку. А особливо дітям даємо. Ми коли сік капусти, а тоді, коли печінка уражена, коли лямблії є, лямбліозний холецистит. Як бачите, капусточка, вона не отруйна, але вона добре виводить лямблії. Ну і цибуля, ви пам'ятаєте, що треба цибулинку середню порізати, залити холодною водою кип'яченою з вечора, настояти до ранку, процідити і по півсклянки дати дитині та й дорослій людині. Половину вранці, половину ввечері можна підсолодити медом або цукром. Саме таким чином відновлюють функцію шлунка для того, щоб він працював, для того, щоб той мотор був в організмі справним. Ось саме так.
Ну і крім того, ще добре допомагають мандарини дітям. Вони налагоджують функцію шлунка. Я вже говорила вам, ще нагадаю, жодної шкірки ніколи не викиньте, бо ця шкірка, вона лікує, правильно, чую навіть вашу підказку, лікує мікози, грибки, які уражають не тільки шкіру на руках і на ногах, а вони також рятують чай із таких шкірок, рятує організм, якщо з'явились грибки в шлунку, кишківнику і в роті. Коли в роті липка слина, білий наліт, а лікарі поставили діагноз, що у вас мікозне ураження ротової порожнини, шукайте шкірку із мандарина, апельсина, ну і, звичайно ж, таки лимона. Лимон не перевершений в тому, що багато має містить вітамінів, вітаміну С, але коли споживають лише один м'якуш, то це неправильно. Треба споживати і шкірку. Я колись бачила біля заводу коньячного в Одесі. Шкірку забрали, а те, що всередині, продавали по 7 копійок кілограм. Міститься кислота лимонна, ну і, звичайно, вітаміну С, але більшість усього міститься у лимоні. І ще хочу нагадати про селеру. Я завжди про неї нагадую. Чоловікам, які мають завеликий трошки живіт, які повніють, та й жінкам, у яких випадає волосся, чоловікам слабким, даємо селеру. А діткам маленьким, які не можуть зіпнутися на ноженята, рік, два місяці, півтора роки, а дитина ще не може нормально ходити, бігати, робити шкоду, то тоді треба давати сік селери, 20 краплин з якимось іншим соком. І я ще правильно мені задали питання, якщо гіпераацидний гастрит, а буряк не можна, сік буряка з медом не можна споживати, то що ж робити? А треба додавати сік моркви. Про морквочку ніколи не забувайте. Вона дуже добре допомагає, її сік і особливо клітчатка моркви. Треба натерти на терці, можна трошки прив'ялити у якомусь олії, в якомусь жирі і давати в такому вигляді, до страв додавати або ж просто давати їсти. Всім людям старшого віку я раджу з'їсти одну моркву, якщо не можете переживати, то перекрутити треба на м'ясорубку, подрібнити і спожити клітковину моркви для того, щоб кишківник робив нормально працював. Бо морква, як мітлою, вимітає з кишківника все те, всі ті непотрібні рештки, які заважають людині бути чистою організму і здоровим. Ось саме так. Багато мені хочеться вам розповісти, але запитань надто багато надходило про перепелині яйця. Саме вони ось тут і є. Я в наступній зустрічі з вами розкажу про ці яєчка маленькі, що ж вони нам приносять, адже несуть їх перепілки, яких привезли до нас з Японії, так і називаються японські перепілки. Наступного разу я вам розповім про ці яйця, як їх можна споживати, і яку користь вони дають організмові, і який негатив. А зараз бажаю вам здоров'я, читайте газету «Зелена планета» і брошурку «Золоцвіт». І геть усе будете знати, вміти. І якщо не будете лінуватись, будете все робити, будете здорові. Бо саме цього і бажаю вам я, ваша Наталя Земна. На все добре, до наступної зустрічі.